Сумигаз попередив мерію про відключення газу за борги. Серед тих, хто може залишитися без палива, обласний госпіталь для ветеранів війни, обласна дитяча лікарня, 4-та міська лікарня, СНАУ, СУМДУ, педуніверситет, 2 дитсадки, прокуратура, податкова, центри зайнятості, військова частина і виправна колонія. Я сьогодні найщасливіший чоловік. У мене на розрахованих счетах по спецфонду 42 мільйони гривень, ні копійки проплатити не можу. Поэтому Сумська громада накопила серйозний фінансовий ресурс для того, щоб войти в Новий год з хорошим запасом денежним фінансовим ресурсом. 23-го нам відключать газ.